Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі новини. У студії працює Марія Котенко. На Тернопільщині радарів для контролю за дотриманням водіями швидкості ще немає, повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Катерина Басалига. Коли вони надійдуть, речниця не знає. Зазначу, від сьогодні патрульна поліція мала б розпочати використовувати пристрій вимірювання швидкості TruCam в місцях концентрації ДТП та на аварійно-небезпечних ділянках доріг міжнародного значення, повідомив журналістам Суспільного прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, протягом першого тижня патрульна поліція має використовувати засоби TruCam у пілотному режимі для профілактики, щоб учасники дорожнього руху звикли до нововведення. Цей прилад дозволяє фіксувати швидкість на дистанції до 1500 метрів, повідомив заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Цей прилад дозволяє фіксувати швидкість на досить великій дистанції. Робоча дистанція і максимальна дистанція є 1200 метрів, може бути збільшена до 1500, але 1200 – це вже є досить суттєва дистанція, на якій це можна працювати. Фактично відбуватися заміри будуть і, можливо, на меншій дистанції, але функціонал приладу і його можливості – це 1200 метрів. Сьогодні о 15-й годині міністр закордонних справ України Павло Клімкін, який побуває у Тернополі, ознайомить учнів та вчителів Тернопільської школи номер 3 з результатами проєкту «Книга добра». За словами директора школи Надії Будій, учні школи репрезентуватимуть свої соціальні проекти. Ми взаємодіяли з штабом допомоги АТО в Тернополі, і нам так би постачали заготовки для вишивки бісером. Ми вишивали ці картини і згодом за вилучені гроші за ці картини допомагали воїнам АТО. Також в нас проводилося кілька майстер-класів по виготовленні ляльок-мотанок. І ці ляльки, виготовлені дітьми, також продавалися, і кошти вилучені йшли на допомогу воїнам АТО. І крім того, варто згадати, що ще ми виготовляли маскувальні сітки. Вирішили допомагати бездомним тваринам. Ми вибрали притулок в селищі Дичків, воно біля Тернополя. І ми почали займатися благодійною діяльністю, підключили батьків, ходили по молодших класах, розказували їм, говорили, що це дуже важливо. Також ми підтримували цих собак, ми давали фінанси на закупівлю ліків для цих собак, купляли їм їжу, м'ясо, крупи, приносили старий одяг для того, щоб собакам було тепло. Ми робимо це як мінімум раз в семестр. Минулого року я з своїм класом взяла на себе ініціативу поїхати до будинку престарілих. Ми готувалися до цього місяць, ми закупили солодощі, крупи, різні чаї, кави, те, що дійсно потрібне людям старшого віку. Ну, що вам сказати, це було неймовірно і для нас, і для них. Також ми поспілкувалися із вчителем 3-ї школи Тернополя Марією Ростоцькою. Вона координує соціальні проекти в школі. Жінка розповіла, що щороку учні долучаються до більш як 10 таких ініціатив. Іде допомога безпритульним тваринам, допомога будинку перестарілих, допомога сиротам, допомога дітям з обмеженими можливостями, допомога людям з обмеженими можливостями. І також ми багато уваги приділяємо багатодітним сім'ям, дітям, які позбавлені батьківського піклування, дітям-сиротам. Зазначу, міжнародний проєкт «Книга добра» стартував 8 лютого 2017-го. Його підтримали Міністерство закордонних справ України, Естонії та Угорщини. Книгу розповідей про добрі вчинки створювали з благословення кардинала Любомира Гузара. З 3000 надісланих історій та 40000 ілюстрацій дітей і дорослих з України відібрали 50. Книгу добра писали в Естонії на черпаному папері, виготовленому із бавовни і трав. Таких ексклюзивних
інклюзивних книг створили сотню. Надрукували також 10 тисяч копій. 9 грудня 2017 року книгу добра у Києві репрезентував президент України. 8 серпня цього року міністр закордонних справ України разом з українськими дітьми подарували книгу добра у Ватикані папі Римському Франциску. Учні шкіл можуть приєднатися до проекту, ставши його учасниками, відвідати інші країни як посли книги добра. Інформація про це є на сторінці Facebook «Книга добра». Спортивна команда «Агрону» Тернопільської області перемогла АСК «Хмельницький». «Хмельницький» програв з рахунком 3-0 в 10-му турі чемпіонату України серед аматорів футболу. Зустріч відбувалася в Хмельницькому на стадіоні спортивної школи номер 1. Тернополяни відкрили рахунок в першому таймі, а в другому таймі забили хмельничанам ще 2 голи. Гравці АСК «Хмельницький» не відповіли жодним. Ну, непогані молоді хлопці, я знаю, що команда в них формується в чаді футбол грати. В першому таймі непоганий футбол показали, але в другому таймі за рахунок їхніх помилок ми забили. Ну, в першому таймі гол забили, в другому таймі 2 забили. Чуть команда старша, досвідченіша, може на класі перемогли 3-0. Так, звичайно, нам тих 3 очка потрібні були. Ми, думаю, ну, може, ми там не піднімемося на турнірні таблиці, але ми свої 3 очка, які запланували, здобули і будемо рухатися далі вперед. Зазначу, до цієї гри «Агрон» розташовувався на 6-й позиції турнірної таблиці першої групи чемпіонату України серед аматорів футболу. Спортивний клуб «Хмельницький» знаходився на останньому, 10-му щаблі. Після 10-го туру обидві команди своїх позицій не змінили. Сьогодні у Тернополі о 14:30 на 2 локаціях – у правовому ліцеї номер 2 та на території церкви Василія Великого, що на вулиці Новий Світ, 14, відкриють першу в Україні соціально-спортивну школу фонду «Реал Мадрид Іспанія» спільно з громадською організацією «Епіцентр дітям». Президент цієї організації Ярослав Несторович розповів, що школа безкоштовна. Вона працюватиме для дітей-сиріт, напівсиріт із малозабезпечених та багатодітних сімей. У ній займається 105 дітей. На відкриття соціально-спортивної школи приїде уповноважений посол клубу «Реал Мадрид», володар Суперкубку УЄФА, футболіст Альваро Арбеола. Перша школа на території України. Таке урочисте відкриття. Запрошені футболісти, видатні ветерани мадридського «Реалу» і збірної України. Це школа, що носить характер соціально-спортивної. Та школа буде виховувати так і талантів футбольних, а залучає до спорту дітей соціальними захищеними, знову на сидіти соціальними захищеними сімей. Це на ціль – це здоров'я дітей і зайнятість. Взагалі школи, що діти будуть займатися 2 рази в тиждень спортом і 2 рази в тиждень факультативом. В школі будуть працювати соціальні працівники, психолог, тренери, волонтери, які будуть допомагати дітям вирішувати свої проблеми там, із навчання, збереження здоров'я. І лікарський нагляд буде, ну, це сторони будуть доглядати. Поки що в нашій школі беруть участь там 105 дітей. Але до кінця року мадридський «Реал», бачиш, вони приїжджали вже попередньо до того, подивили свою мову, і вони говорять, що до кінця року вони передбачають, що в нашій школі буде брати участь 300 дітей. Зазначу, о 16:30 у селі Великі Гаї на центральному стадіоні відбудеться футбольний товариський матч. Зустрінуться 4 дитячі команди. Кожну з них очолюватимуть українські та іспанські футболісти-професіонали. Це В'ячеслав Свідерський, Едуард Цихмейструк, Едвін Конго, Хосе Луїс Кабрера. На матч приїде уповноважений посол клубу «Реал Мадрид», володар Суперкубка УЄФА, футболіст Альваро Арбелоа, розповів Ярослав Несторович, президент громадської організації «Епіцентр дітям». Репортаж про футбольний матч дивіться у новинах ТТБ о 19-й. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться уже о 17-й. Та слідкуйте за нашими оновленнями на Facebook-сторінці новини ТТБ «Обласне радіо». На все добре.